Про те, як нині виглядає Чернігів і про ситуацію в місті, будемо говорити зараз в програмі «Актуально». Мене звати Наталка Коваль, вітаю вас. Разом зі мною на відеозв'язку Максим Тарківський, луцький фотограф, який на власні очі бачив руйнування Чернігова, та Поліна Гомбалевська, жителька, місцева жителька Чернігова. Вітаю вас. Доброго дня. Знаю, що вас застала війна, власне, саме в цьому місті. Розкажіть, як це відбувалося? Що почули перші? Так, все правильно. Нас застала війна у Чернігові. Я якраз приїхав до своєї дівчини Поліни. Ми збиралися їхати з Чернігова відпочивати. І ми прокинулись десь о 5 ранку від того, що нас будила Полінина мама і сказала про те, що розпочалася війна. Ми одразу встали. Я навіть спочатку не повірив, почав моніторити в інтернеті новини і справді зрозумів, що розпочалась війна. Ми почали збирати рюкзаки, речі. І я пішов в магазин, хотів закупити самі необхідні якісь продукти, але були вже дуже великі черги. А так вийшло, що Полінин будинок, в якому ми якраз перебували, він знаходився на першій лінії оборони, і ми вже почали чути звуки вибухів і пересування танків. Тобто вже бачили, як російська військова техніка їде містом, правильно? Ще змогли виїхати в той день, правильно? Це була не російська техніка, а наші їхали, я так розумію, в сторону кордону до Білорусі обороняти. Тобто в той самий день ви виїхали, ще російських військ тоді не застали? Ми перебували майже ще цілий день у Чернігові і вже почали виїжджати десь в 5-6 вечора. То російських військ нікого не було, але вже їздили по місту наша оборонна техніка. Де ви знаходитеся зараз? Куди ви переїхали? Переїхали до моїх батьків додому. Ми зараз знаходимося в Кременці Тернопільської області. Знаю, що нещодавно ви поверталися в Чернігів. Я дивилася ваші фотографії. Насправді була шокована і здивована тим, як нині виглядає місто. Власне, які були перші ваші враження? Поліно, розкажіть ви. Повернулись в своє рідне місто і побачили от те, що на тих фотографіях, те, що бачить вся Україна, весь світ. Насправді я не їздила до Чернігова, не поверталася весь цей час, вже більше виходить півтора місяці. Їздив мій тато із Максом, тому що наш будинок постраждав. Там якраз, як він сказав, за нашим будинком він був перший від оборонної лінії, і там стояли наші військові з першого дня. І відповідно наш Чернігів, він був, я так називаю його, таким щитом. І він приймав на себе удар частково. Будинок, так. І тому Макс приїхав туди, щоб подивитися, що трапилося із квартирою, в якому вона стані. І, відповідно, вже він може розказати, які були його емоції, тому що він бачив Чернігів мирним, спокійним, затишним, комфортним. Так, і міг порівняти, яким він його побачив вже після того, як звільнили Чернігів, так скажемо. Що змінилося, Максиме? Що ви побачили, власне, в тому, на тій вулиці, де до цього жили? Там, на цій вулиці, там, де ми якраз жили, в цьому житловому кварталі, там якраз знаходилися військові, там стояла військова техніка, залишилися окопи від танків, також видно, куди були прильоти. І також видно, як наші строїли оборонні лінії і оборонялися. Також майже в тих житлових будинках не залишилось жодного білого скла, дуже багато пошкоджено все. І аж такий гар стоїть, і важко дихати. І ти розумієш, що десь тут, а недавно, кілька днів тому, ще були воєнні дії. Що ще зруйновано? Ми бачимо от зараз фотографії, де абсолютно мости, де неможливо проїжджати, де дійсно стоїть досі російська техніка, танки і тому подібне. Що ще в самому місті? В самому місті дуже багато зруйнованих архітектурних пам'яток. Стадіон зруйнований, дуже багато житлових будинків, багато поверхівок.
Також, що найбільше вразило, це цвинтар, в якому, ну, в який теж були прильоти, і, зокрема, дуже пошкоджений і понівечений квартал цвинтару, там, де наші знаходились герої, які загинули під час АТО і ООС. Це, що найбільше вразило. Чи спілкувалася, можливо, з тими людьми, які весь той час перебували в Чернігові? Яка їхня реакція на ті події? Що вони кажуть? Полічка розкаже більше. Вона, в неї там багато залишилось друзів і родичів, і ми завжди майже підтримували з ними контакт, тому я думаю, що вона розкаже більше. Так, звісно, залишалося дуже багато моїх знайомих, ті, хто не зміг виїхати по певним причинам. Коли ще був доступ і гуманітарна допомога, волонтери могли возити, і влада могла завозити вантажі гуманітарної допомоги, то було більш-менш нормально. Але після того, як був підірваний там в ніч 23 березня, був підірваний міст, що сполучав Київ і Чернігів. Стало дуже тяжко із цим. І тоді жителі Чернігова, вони перебували близько місяця, навіть більше, без електропостачання, без газу, без тепла, без води абсолютно. Студенти мого університету, там декілька десятків людей залишилися у гуртожитках. Вони мені розказували про те, що вони вимушені набирати воду із шахт, набирали воду із річки, там неподалік знаходилась річка. Тобто насправді було дуже тяжко. Волонтери з всіма силами направляли допомогу, опрацьовували запити, місто поділили на декілька волонтерських штабів, на декілька частин. І відповідно всі можливі варіанти надання допомоги були надані. Також ми намагалися, чим могли допомагати, завозили ліки, яких не можна, тому що не функціонували абсолютно ні магазини, ні кафе, ніякі заклади, ні аптеки. З цим було дуже важко. Але жителі, вони вірили, вони чекали, тому що, ну, по суті, не можна було скласти руки в такій ситуації. Орієнтовно скільком людям вдалося виїхати з міста? Це половина, більша частина, менша? За словами нашого міського голови Владислава Трошенка, виїхало близько 130 тисяч людей. Але це приблизна орієнтовна така цифра. Орієнтовна цифра. Тому підрахувати так вже чітко не можна, на жаль. Чи уже станом на сьогодні люди помалу починають повертатися в місто? Повертаються із області, хто виїжджав, повертаються із інших міст. Деякі для того, просто щоб перевірити, в якому стані їхнє житло знаходиться. Але насправді міська влада, вони поки що говорять про те, що зарано це робити, тому що вони усіма силами намагаються відновити всю інфраструктуру, яка необхідна для життя, і такі основні моменти. А чим більше людей повертаються, тим більше ускладнюються такі. Станом на сьогодні електрика, водопостачання вже є по всьому місту чи ще ні? Ні, частково це відновили у деяких районах, оскільки деякі житлові будинки, вони дуже пошкоджені, то туди і неможливо подавати ні газ, ні воду, ні світло, але вже з цим стало краще, вже в деяких будинках, в деяких районах міста є і газопостачання, електропостачання, і також і вода. Максиме, коли ви там були, то скільки вже, так би мовити, завалів було розібрано? Скільки людей над тим працює? Як це все відбувається? Я попав на другий день чи перший день після того, як з міста вийшла російська орда. І я не скажу, що багато працювало ДСНС або пожарників, доволі мало, тому що місто треба було розмінувати, перевірити це все. І якраз тільки були перші кроки до того, щоб почати щось робити. Але коли я вже приїхав, то, наприклад, в центрі міста почали працювати комунальні служби. Вони вже прибирали і замітали вулиці, залишки і старалися відновити хоча б якесь електропостачання.
Станом на нині яка ситуація? Можливо, вам відомо. На даному етапі місто потихеньку починають, так скажемо, відроджувати, працювати над відновленням інфраструктури, і також вже відкрито шлях, по якому можуть заїхати автомобілі, і вже і в ту сторону, і в сторону до Чернігова, і з Чернігова знову з'являються затори, тому що люди хочуть повертатися і розуміти, як відбувається, допомагати. До речі, я хочу зробити дуже важливе уточнення, що безпосередньо в Чернігів військові Російської Федерації вони не змогли зайти в місто. Тобто вони якби оточили його з усіх сторін, але наші військові відбили, максимально стояли на тому, щоб їх не пропустити в місто. Тому безпосередньо у Чернігові військових росіян їх не було. Але були авіаудари і ракетні удари. Безпосередньо по самому Чернігові. Що каже місцева влада? Скільки часу потрібно на відновлення? Попередньо, як говорив голова міста, то 2 роки, щоб відновити інфраструктуру, якщо я не помиляюся. Поліно, чи є у вас такі знайомі чи близькі, які просто не мають куди повертатися через те, що дійсно в їхній будинок прилетіло і зараз він повністю зруйнований? Поліна безпосередньо, бо її будинок визнали не житловим. Непридатним для життя, вже починають працювати комісії і оглядати будинки, і попередньо винесли такий вирок, можна сказати, що будинок непридатний для життя, тому що дуже багато тріщин, вже почалися зсуви у будинку, і тому тут наразі немає остаточного рішення, але попередньо вже дали такий висновок. І також, звісно, дуже багато приватних будинків, приватних секторів, що знаходилися на околицях і що страждали від артобстрілів. Дуже багато людей, вони втратили будинки, дуже багато людей у населених пунктах поруч із Черніговом. Там такі села, які просто знищені вщент. Вони просто, будинки просто зрівняні з землею. Я сьогодні спілкувалася зі своєю викладачкою. Вона говорила, що їм пощастило, що на все село залишилося 3 будинки. І один із них – це їхній. А так абсолютно винищені села, населені пункти і також будинки деяких в Чернігові. Якщо приватні будинки зруйновані, або так само багатоповерхівка, наприклад, як у вас, визнана аварійною, в якій не можна жити, то що потрібно далі робити мешканцям, що обіцяє влада? Тобто на місці цього будинку постане новий, чи як має відбуватися це? Наразі інформації такої остаточної, достовірної ми не маємо. Нам говорили про те, що держава або буде якби видавати, заміщувати житлову площу і видавати квартиру, по суті, або, можливо, компенсація грошова людям, які залишилися без житла. Наскільки я знаю, то зараз потрібно це все фіксувати, подати заявку у Дії, і таким чином будуть розглядати заявки, і там вже будуть вирішувати, поки немає достовірної інформації, чи давати житло по кількості квадратних метрів, чи компенсовувати грошима. А є люди, які попри все залишаються жити в цьому будинку? Так, насправді дуже багато людей, тому що їм немає куди йти, їм немає куди виїжджати з міста, і вони залишаються, у них там маленькі діти. Деякі люди залишалися, ось у нас був створений чат у Вайбері, де зібралися усі люди, жителі нашого будинку, і деякі люди, вони залишалися спеціально для того, щоб інформувати людей. Ось, але здебільшого, оскільки я там був і бачив на власні очі, то залишилися люди похилого віку, і безпосередньо вони там під час воєнних дій і залишається, і мала їсти на подвір'ї біля своїх будинків, на кустрі. І я це бачив на власні очі. На жаль, я не робив фотографії, бо якось було трошки не по собі, мабуть, бо там якось така була то напружена атмосфера, люди дуже переживали, співчували всі. І якось мені було трошки тривожно до них підходити, але от та атмосфера є і безпосередньо в Чернігові, там, де проживає Поліна. Якщо говорити, от ви кажете, що під час того моменту, коли не можна було заїхати в місто, коли воно було оточене, то було
важко дістати ліки, певні харчі. Яка ситуація станом на сьогодні? Чи вже відновлюють роботу якісь певні магазини, мережі, може навіть кав'ярні? Бо ми, наприклад, минулого тижня говорили з мешканкою Харкова, яка каже, що навіть в районі, який постійно бомблять, так би мовити, на Салтівці, вона каже, що в них є кафе, яке там практично жодного дня не закривалося, воно там працює попри все. Як з тим нині у Чернігові? Я хочу ще зазначити, що на деякий період часу, можливо тиждень чи два, Чернігів залишиться взагалі в блокаді, що не було ніяк до нього заїхати. Зі сторони Києва так точно, тому що були всі мости зруйновані, і вже десь 5 квітня відновили один міст, і можна було через нього доїхати у Чернігів, але й то пускали не більше 5 тонн вантажу. Залишався пошкоджений пішохідний міст, через який влада могла провести якісь мегатермінові надважливі вантажі. Він був теж, його обстріляли, там дуже багато пошкоджень йому, але не було ніяких варіантів, тому через нього і певним чином завозили. А от ситуація станом на сьогодні? Чи вже от працюють продуктові магазини, чи вже більше є ліків в аптеках? Так, вже почали відновлювати, вже міська влада, вони якби закликають людей, закликають підприємців, щоб вони вже починали працювати, відновлювали роботу. Я вже бачила у соцмережах, у сторіс в інстаграмі, що вже починають працювати кав'ярні, починають повертатися там до життя, відновлювати і магазини, і фітнес-клуби, там різні перукарні і так далі. Тобто потихеньку вже місто відроджується, вже треба повертатися до життя, але справа в тому, що обстріли продовжуються і немає ніякої впевненості, що це закінчиться і що не буде ніякої зі сторони Російської Федерації ніякої, так скажемо, навали, тому що біля кордону є такий населений пункт, як Городня, там 25 кілометрів від кордону із Білоруссю і Росією, і буквально позавчора чи два дні тому туди, там наразі є вирва, вона близько 6 метрів від точки У. Тобто туди на даному моменті ще небезпечно повертатися, як і в Чернігів. І ще також вчора відновили залізничне сполучення з Чернігом, Київ-Чернігів. Але попри це, кажете, все одно зараз люди повертаються додому, помалу вже думаю, що і відновленим залізничним сполученням, і власними автівками, попри заборону влади, поки що утриматись від подібного. Ви думаєте, коли повертатися додому? Що має відбутися? Насправді, ми вже між собою так вирішили, що ми до Великодня вже будемо тут, і звісно, ситуація може змінитися в будь-який момент, але ми собі попередньо запланували, що було б добре вже повернутися з травня, можливо, якщо буде більш-менш спокійна ситуація, яка наразі є в місті, тому що вже у мене мама переживає про те, що треба садити городи, треба картоплю садити, тобто вже треба потихеньку про це думати. Так, да, попередньо планую після Великодня ще раз їздити у Чернігів, а там вже будемо дивитися по ситуації. Дуже сподіваюся, що ви потрапите додому якомога раніше, і вже в травні буде посаджена і картопля, і решта грядок. Дуже дякую, що погодилися сьогодні поговорити з нами по відеозв'язку. Нагадаю вам, наші телеглядачі, що ми говорили про ситуацію в Чернігові і про нинішню відбудову в цьому місті, про відновлення життя після того, як місто було оточене росіянами. Дякую, що залишалися з нами. По той бік екрану ще обов'язково побачимось. Все буде Україна!